Сьогодні ми прокидаємося і засинаємо під новини про коронавірус. Усі ми виглядаємо в ситуації, що склалася, безпорадними, безпомічними і розгубленими. Однак є люди, яким не до розгубленості, паніки, важких роздумів чи оцінок. Так розпочинається ролик, створений колективом Черкаської дитячої школи мистецтв. Своїм обов'язком називає участь в акції вихованиця закладу Крістіна Жуковська. Я вважаю, що це моїм обов'язком підтримувати в такий складний час людей, які дійсно борються за життя людей, приділяють їм свою увагу. Хоча вони також могли приділяти увагу своїй сім'ї, але, на жаль, у них немає цієї можливості. 16-річний Михайло Романов пригадує, як працювали над роликом. Дуже емоційно, так, і з задоволенням виконували такий, так би мовити, меседж, підтримку цю. Це єдина така маленька річ, яку я можу зробити в підтримку всім тим людям, які зараз працюють, які не покладають рук і віддають майже своє життя за те, щоб ми жили далі. Цей вірус, так би мовити, не розповсюджувався, рятує. Дебютувала у челенджі вихованиця школи мистецтв Анна Македонська. Процес запису пісні був нелегкий, проте дуже цікавий. Так як ми не залишаємо навчання, а працюємо вдома, ми займаємось і знімаємо результат своєї роботи на відео. Так і виникла ідея створити віртуальний ансамбль і заспівати пісню в підтримку людям, які не залишають свою роботу, а працюють і вірять в краще. Відеозвернення зі словами подяки лікарям викладацький склад школи мистецтв доповнив авторською піснею «Шанс». Моя пісня. Слова написала викладач театрального відділу Лістрова Ніна Васильівна. Могли б взяти і іншу пісню. Але я вважаю, що все ж таки, коли закінчиться цей карантин і ми подолаємо цей вірус, який здолав всіх весь світ. І, власне, ця пісня, вона про добро. Вона про позитив. І я думаю, що нашим людям треба трішки більше позитиву зараз, на сьогоднішній день. Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.